До Сміли надійшла чергова сумна звістка. Сьогодні наша громада прощається із захисником, життя якого обірвалося жорстокою війною. В останню земну путь сміляни проважають воїна та захисника Березовського Олександра Володимировича. Болить душа замужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Олександр Березовський служив солдатом-стрільцем 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 3-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 12 жовтня в районі населеного пункту Донецької області загинув. Був у статусі безвісти зниклого. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Березовського Олександра Володимировича. Шановні сміляни, сьогодні ми проводимо останню дорогу нашого героя, військовослужбовця Збройних сил України Березовського Олександра Володимировича, який боронив нашу державність, нашу незалежність, відстоював наші права і свободи. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко і від себе особисто висловити найщиріші слова співчуття рідним, близьким Олександра Володимировича. Його звитягу, його подвиг, його виконаний військовий обов'язок до кінця ми будемо пам'ятати довгі-довгі роки. Світла пам'ять Олександру Володимировичу. Слава Збройним силам України і слава Україні! Шановна громада! Котре білий смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому землякові, нашому воїну, нашому герою, який ціною власного життя здобував перемогу для нас всіх. Немає слів для втіхи родині, мати втратила єдину люблячого сина, дружина, чоловіка, син втратив батька. Але це війна. На війні не буває без втрат. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого, друзям, всіх, хто знав Олександра Володимировича. Світла пам'ять про нього навіки залишиться в наших серцях. Слава Україні! Він новий і людинолюбний.
із Божою допомогою і з допомогою наших мужніх героїв-воїнів ми захистимо свій народ, ми захистимо свою землю, ми захистимо свою націю. І ми будемо жити на цій землі доки, не прийде ще раз Господь наш Ісус Христос у своїй славі, щоб нас всіх судити. Тому, проводжаючи сьогодні останній шлях душу загиблого героя Олександра, який себе віддав життя, віддав те, що найдорожче є у людини. Немає ціннішого, ніж дар Божий життя. Він віддав в першу чергу за свою родину, за свою громаду, за свою землю і за весь наш український народ, за свою державу, щоб ті слова Путіна не збулися, щоб його мрії не відбулися, а щоб правда восторжествувала. І тому цей подвиг є найбільшим на землі, коли людина віддає своє життя за друзів своїх. Тому сьогоднішній день ми із молитвою на устах, із сльозами на очах, із важким серцем прощаємося із героєм Олександром. Ми сьогодні висловлюємо співчуття родині, тому що це величезна втрата. Людину похоронити в розквіті сил, яку ми йому ще робити, творити і радувати своїх ближніх. Але, як у молитві сказано про, коли батьківщина не в безпеці, що як ти, якщо ти, Господи, судив покласти душу воїну, то прости його всі гріхи і прийми у Царство Небесне.